Кров патріота рятує життя. У Дніпропетровську до лікарні імені Мечникова прийшли сотні донорів. І студенти, і пенсіонери здали кров для поранених українських військових, яких щоденно доправляють до шпиталів в області. Лише в лікарні Мечникова зараз понад 50 тяжко поранених бійців. Їм терміново потрібна допомога небайдужих, адже їхнє життя висить на волосинці. Боєць із позивним «Шуруп», добривалець правого сектора, який під час розвідки зачепив снаряд і втратив ліву ногу, не приховує своїх емоцій. Хлопець щиро вдячний кожному, хто нині прийшов до лікарні здати кров. Шуруп згадує, декілька місяців тому за лічені години втратив половину своєї крові. Багато чи значить, ну, побачив, що справді там патріотів дуже багато, які там готові. Своєобразно теж добровольці, їх ніхто не заставляє там здавати, що вони самі йдуть, свідомо здають. Для нас, ну, ми можемо тільки розраховувати на їх. У лікарні імені Мечникова понад 50 тяжко поранених бійців. Розірвані кінцівки та внутрішні органи, складні черепно-мозкові травми. З такими ушкодженнями щоденно стикаються місцеві медики. Лишатися осторонь дніпропетровські патріоти не можуть. Антон вкотре здає кров. Упевнений, допомогти може кожен. Я не вважаю себе за допомогу. Просто я, коли смотрю новини, я не можу залишатися равнодушним до цього всього. Я вирішив прийти. Я не знаю, приємно, неприємно, лише б вам помогло це все. Дніпропетровець Микола зізнається, добровільно пішов до військкомату з надією потрапити на передову та захищати Україну. Але через вік йому відмовили, тож вирішив стати донором. Ми робимо одне справу, вони там захищають нас, ми даємо їм кров. Я думаю, з таким народом ми побігаємо. З початку проведення АТО лише до лікарні імені Мечникова швидкими та військовими літаками доправили понад 1500 військових. Відсоток смертності мінімальний. За останній рік медики зібрали 1120 літрів донорської крові. Це чи не найбільший показник по всій Україні. Люди, які хочуть сьогодні допомогти ранених, отримати нову життя, віддати частину своєї душі. І здавна вважалося, що іменно душа содержиться в крові. І от частину своєї душі сьогодні дають сотні дніпропетровців. Лише за перші години донорської акції кров здали десятки людей. Та в черзі кілька сотень охочих. Нині планують зібрати понад 100 літрів. Їх розділять між медзакладами області. Христина Венгеля-Ускайте, Денис Сінегін, Факти, ICTV.